від здачі Склотари до першої десятки українського Форбс. Це про олігарха Ігоря Коломойського. Він народився у єврейській родині інженерів, має спортивний розряд шахів і навіть золоту медаль. Екс-очільник Дніпропетровської обласної державної адміністрації. Має три громадянства – українське, ізраїльське та кіпрське. Долучився до будівництва тунелей під стіною плачу. Чим ще відомий Ігор Коломойський, то це висловами, що стали крилатими. Ой, не оминайте нас. Що случилось? Здесь непонятные люди, а частная охранная структура, в которой учредителем является Укрнефть. Готовятся встречать таких олухов, как ты. Это вы не олух в данной ситуации? Я нет. Ну давай головой в стену. Не, ну вы свое прошлое вспомнили. Я говорю, головой в стену. Зачем вы это делаете? Ну тогда пошли кофе. Это вы делаете? Кофе будешь пить? Это ваших рублей? Кофе будешь пить. Какая доза, однако? Да ну как пойдет. Ну как шло, вот так, чтобы хорошо зашло. Ну пару бутылок могу пить. Водки? Да. Пару бутылок? Да. Вы меня сейчас удивляете. Ты караулишь, как тёлка своего неверного мужа. Игорь Валерьевич, так что вы... Ну что, ты заткнулся уже? Или про паспорта хочешь спросить? Кроме украинского, израильский и кипрский. Пасхи. Да. А наскільки це відповідає чинному? В Конституції написано, що запрещено двойне громадянство. А якщо ви маєте? А тройне не запрещено. Да. Втянули. Ну, Ігор Валерійович, як Ігор Валерійович, що можете сказати? Талановита людина, талановита в усьому. Я вам скажу, останній відривочок навіть не було зрозуміло, що він каже, тому що... Було зрозуміло просто нецензурної лексики, так, більше, ніж звичайних слів. Ну, якщо перекласти, то Ігор Валерійович там казав, щоб нашим глядачам було зрозуміло, що його знову затягнули в якусь незрозумілу авантюру. Якось так. Мені цікаво послухати його коментар після вручення, власне, сьогодні підозри Службою безпеки України. От якраз, друзі, ще один такий цікавий факт життя Ігоря Коломойського. Сьогодні Ігор Коломойський отримав підозру від Служби безпеки України та Бюро економічної безпеки. Йому закидають шахрайство та легалізацію майна, одержаного злочинним шляхом. Йдеться про понад 500 мільйонів гривень. Кошти Коломойський легалізував протягом 2013-2020 років, твердять в СБУ. Гроші він виводив за кордон, використовував підконтрольні банківські установи. Невдовзі відбудеться суд, Коломойському обиратимуть запобіжний захід. Сторона обвинувачення проситиме арешт або заставу.